Вітаю вас, друзі! Ви слухаєте подкаст від інтелектуальної спільноти Станція Коноваль. Це другий сезон, має назву «Творці історії». Це розмови з людьми, які щодня змінюють світ на краще. Це не лише персонажі з підручників шкільних, яких ми читали і вчили в школі. Вони серед нас, вони щодня роблять хороші справи на благо України. І сьогодні в нас в гостях Марія Шайдерова, дослідниця Тілбурзького університету, досліджує міграцію. Також вона є директоркою організації «Опора». Привіт, Марія. Привіт, Денис. Коли я готувався до нашої з тобою розмови, я трішки погортав там твій Інстаграм, твої соцмережі, і я в якийсь момент зрозумів, так, напевно, твій Інстаграм мені допоможе з питаннями, тому що в тебе в багатьох дописах вже є якісь питання. І я тобі пропоную так в коротку таку на початку гру зіграти. Те, що я помітив з твого Інстаграму, ти говориш багато про кольори. Я би хотів зіграти коротку дуже гру в кольори. Отже, перше питання таке, якого кольору твій настрій сьогодні? Це важке питання, тому що я люблю дуже натуральні кольори. І, напевно, більшість кольорів, про які я говорю в своєму Інстаграмі, це кольори світла. Але сьогодні досить сірий день. Тому я не знаю, який в мене настрій, якого кольору. Напевно, все-таки блакитного, тому що, хоча вона сіра, мені хочеться, щоб вона була блакитна. І настрій в мене як нібито воно трошки блакитне. Ще якось так. В одному з своїх дописів ти фотографувалася на фоні, здається, якоїсь виставки, на фоні картини, і там теж було одне із питань. Воно 3 мовами було написано: українською, здається, польською, англійською, якщо я не помиляюсь. І ще важче питання: який колір твого життя? Це дуже класне питання, тому що я взагалі, коли бачу кольори, і особливо натуральні кольори, вони мене дуже вражають. І я іноді думаю, я бачу цей листочок зелений кожен день, але він мене вражає як перший раз. Я можу десь навіть зупинитися і стояти, дивитися на кольори. І який колір мого життя? Я думаю, моє життя досить різнокольорове. Воно має дуже багато відтінків. Воно дуже різне і дуже змінюється. Я багато років працювала антропологом, і воно було дуже кольорове, тому що я працювала з африканською ком'юніті. Але потім почалася війна, і кольори залишилися, але вони почали тусклітися, більш тусклими. І, напевно, ця різнокольоровість, різнобарвність, вона теж змінюється, але залишається різнобарвною, тому що дуже багато активностей, дуже багато різних таких маленьких світів, які я намагаюся якось поєднати. Тому так, якщо який колір мого життя, він різнокольоровий. Там цей рік, цей місяць, цей твій стан, який період зараз? Чи є тут якийсь колір? 1 місяць я прожила в Канаді. Це було якраз місяць тому, напевно. І я жила на маленькому острові, і будинок, в якому я жила, він був прямо на океані, по суті, на березі океану. І крізь воно все було голубе, а на самому острові все було дуже зелене. І, напевно, це відображало теж мій стан, тому що я хотіла дуже спокою, я хотіла якогось такого стану, коли все спокійно, нічого не відбувається, крім природи і там пару людей. Тому, напевно, так, 2 кольори, які йшли зі мною цей місяць, це були блакитний і зелений. І коли я приїхала в Амстердам, воно знову все перемішалося. Але я собі пообіцяла, що я буду намагатись створити маленький острів цього спокою в Амстердамі також. Тому я намагаюсь багато гуляти, чи коли в мене є час, навіть, наприклад, не їхати на велосипеді, а йти. І таким чином, якщо йду на роботу через Фонтенбле-парк, через Великий парк, він теж зелений. І таким чином воно мені якось нагадує Канаду і нагадує той стан, в якому я була там, коли ніхто не мав до мене доступу, тому що коли в мене був день, всі спали тут. І таким чином я змогла зберегти той баланс, про який я, як кажуть англійською, strive for now.
Про зелений колір. У мене насправді з зеленим кольором теж якась така персональна історія. Коли я був підлітком, ще вчився в школі, мої батьки вдома робили ремонт, і вони обирали, який колір вибрати, щоб пофарбувати стіни і шпалери. І вибрали зелений, тому що він дійсно такий заспокоює. І в мене якась така, коли ти розказувала про Канаду, про зелений колір, в мене зразу така асоціація. Це дім, тепло, якесь таке, затишок, спокій. І ти зачепила свою поїздку, вже трохи розказала про те, що ти була в Канаді. І теж з твого інстаграму досить цікаво те, що я відмітив для себе один із дописів, в якому ти говорила теж про цей спокій і про те, що наскільки це приємно, коли ти чуєш стукіт в двері і тебе питають «ти як?», замість того, щоб бачити на екрані телефону своє повідомлення якесь, так? І я в цей момент продумав про якийсь такий зв'язок соцмережу, це наша переписка в різних месенджерах, в соцмережах. І існує така думка, так, що цифровізація і наш такий сучасний більше світ, він трішки вбиває, скажімо так, спілкування між людьми, вбиває також емпатію між людьми. Тобто ми ніби початково він був покликаний для того, щоб зблизити людей, але як такий побічний ефект дуже часто це навпаки нас роз'єднує. І от ти говорячи про те, що для тебе це був такий момент спокою і момент від'єднання від цифрового світу, як ти вважаєш зараз, наприклад, чи є для тебе соціальні мережі і ці месенджери завадою на шляху до того, щоб зближуватися з людьми? Коли я приїхала в Канаду, то я, наприклад, замовила тільки інтернет. То в мене була міжнародна сім-карта, і я думала, якраз замовлю трохи інтернету, і там буду з усіма спілкуватися по WhatsApp, бо тут, в принципі, то, як ми робимо, навіщо мені купляти сім-карту. І коли я приїхала, я зрозуміла, що ніхто WhatsApp не користується. Вони ще й досі одному дзвонять. І якщо що, вони присилають текстове повідомлення. І для мене це настільки було шоком, тому що я, по суті, не могла нікому подзвонити. Ніхто не міг подзвонити мені. Максимум вони користуються Фейсбуком, але в них немає аплікейшн Фейсбуку, тому, в принципі, вони тільки відповідають тобі, коли вони вдома. І для мене це було настільки сильний шок, тому що я жила якийсь час в Нігерії, і там всі мали WhatsApp, і всі комунікували діджиталі, але в Канаді, на тому маленькому острові, такого не було. І це, коли я почала жити без цього, тому що просто ніхто не спілкувався, і я тільки використовувала тоді WhatsApp вранці, коли мені треба було бути на зв'язку з офісом тут опори, то, звичайно, мені треба було якось спілкуватись. Але коли всі лягали спати, звичайно, ніякого сенсу в тому, щоб навіть користуватися WhatsApp чи Instagram в мене не було. І тоді я зрозуміла, що як добре і як спокійно від того. І це не означає, що, наприклад, це мені стає на заваді чи ні. Тобто я просто відкрила, що життя колись було без цього. І коли мої сусіди, які жили навпроти, коли їм то щось треба було, вони ж не могли мені подзвонити, тому вони просто стукали в двері і відкривали, кажуть, у нас для тебе є лосось. Кажу, ой, прекрасно. Чи там ми тобі щось приготували поїсти. І це настільки були такі маленькі такі знаки того, що вони мене цінують, чи вони хотіли показати, що вони мене цінують. І я почала відчувати більше і більше вдома, просто тому, що хтось піклувався. І тоді я зрозуміла, це ж набагато приємніше, що вранці я бачу вікно цих людей, які мені щось приносять, ніж я отримую повідомлення, і потім, може, через 3 дні я буду відповідати, а може не буду відповідати. І це вся культура, що я можу відповідати потім, але коли людина стоїть перед тобою, ти вже потім немає, ти не можеш відвернутися і сказати, я завтра тобі скажу привіт. І, напевно, саме ці думки, вони якось... Я просто почала розуміти, звідки, де є джерело
як можна піти туди? Ну, ми можемо повернутися в часі, так? Ми живемо в цифровому світі, я теж не маю жодного бажання себе ізолювати від того світу, але хочеться повернутися назад, коли ті речі, які були нормальними, зараз стають дикими. І, напевно, от в цьому і є оцей негативний вплив соціальних мереж, тому що якісь речі, які раніше були нормальними, це живе спілкування, люди гуляли, вони не ігнорували одне одного, стали зараз ніби чимось дуже дивним. Що навіть для мене, звичайне, як в тебе справи на вулиці, стало трошки дивним. Тому, так, я якось переосмислила це, я намагаюся менше їми користуватися і менше жити в такому уявному світі, а користуватися тільки тоді, коли я хочу справді щось сказати. І останнім часом я просто почала писати, я намагаюся зрозуміти, як писати про війну так, щоб ніхто навіть не зрозумів, що я пишу про війну. І більше використовувати це як платформу донесення своїх думок, а не просто проведення часу і спілкування. Отже, в нас додатковий гість, це твій друг. Як його звуть? Це Snowy. Snowy. Це він, правильно? Так, Песик. це він. До речі, я часто тебе бачу з ним. Це твій такий як провідник, друг постійно, який ви завжди поруч. Дуже мила собачка. Собака-терапевт. Собакотерапія. Так є. Ти вже зачепила теж тему, ти говорила про опору, так? Це така організація, яку ти, мені здається, заснувала, та? І вона, наскільки я розумію, вона допомагає переселеним особам з різними питаннями, скажімо так, соціальними, напевно. Я не впевнений, можливо, ти трішки в двох словах розкажеш, що вона саме робить, тому що коли я чую опора, я більше думаю навіть про емпатію, тому що емпатію там мені більш зрозуміло, чим займається. Це така програма психологічної підтримки, так? Але я розумію, що опора – це ніби теж частина, це організація, з якої емпатія тісно пов'язана. Можливо, ти якось в двох словах зможеш розкрити для мене цей секрет, як ці дві організації, чим вони займаються конкретно і як вони взаємодіють між собою. Це взагалі одна організація, тому емпатія – це просто програма опори. Одна з програм опори. Опора почалася з того, що ми разом з людьми, які вже довгий час проживали в Нідерландах, ми хотіли подумати, як можна кризово зреагувати на потреби українців, як тільки почалася війна. І тут важливо зрозуміти, що я займаюся міграцією вже 9 років, і для мене дуже багато чого було зрозуміло, що станеться з міграцією в Нідерланди. Тобто я знаю політику Нідерландів, я розумію, як працює міністерство, і розуміла, як працюють інші організації, які будуть допомагати українцям. І ми хотіли дуже допомогти, щоб, перше, зреагувати на кризу. І, напевно, це було найпотрібніше в той момент, тому що нідерландські організації, вони не звикли до такої ситуації, яка була досить кризова ситуація. І також Нідерланди вирішили децентралізувати допомогу українцям в муніципалітети. І це перший раз в їх історії, коли вони це зробили, звичайно, кризове реагування в них завжди. Працюють деякі кризові регіони і муніципалітети разом над кризою, але зазвичай в них не було такої великої кризи саме з біженцями з України, переміщеними особами, але і саме тоді ми вирішили приготувати чи подумати над кризовим реагуванням. Тоді ще не було опори, це просто була група людей, які хотіли щось допомогти і чимось допомогти. І ми тоді зробили перший веб-сайт для інформації для українців. І потім також ми почали поєднувати українських психологів і людей, які потребують допомоги. І так само було з юридичною підтримкою. І ми хотіли якийсь час просто передати всі ці операції великим організаціям, як Dutch Refugee Council, це Flüchtlingwerk, це більше її знають.
і іншим організаціям, які були не готові ще до такого. І ми намагалися їх консультувати. Тобто ми намагалися їх навчити тому, що ми робимо. Але в якийсь момент ми зрозуміли, що справа в тому, що, по-перше, дуже важко реагувати на кризу, і дуже мало людей думають про це структурно, дуже мало думають про те, як змінити політику. Тобто, і так як у нас було багато зв'язків в різних регіонах, ми змогли теж, ми всі дослідники, і люди, які працювали в опорі з самого початку, це було там 3 дослідника, всі інші консультанти чи IT-спеціалісти. І тоді ми зрозуміли, що в нас є дані. І тому, що в нас є дані, ми можемо якось впливати не тільки на ситуацію зараз, тобто реагувати на кризу і давати людям, я би сказала, надавати якісь сервіси, а йти трохи далі і намагатися змінити систему. І ось так і сталася опора, тобто ми почали, наше перше таке завдання було зробити ситуаційний репорт. Це було в квітні 2022 року, і ми намагалися зібрати різні дані, різні проблеми українців. І це ми робили для Міністерства юстиції тоді, і ми вже почали консультувати їх. Тоді ми зрозуміли, що для нас дуже важливо мати можливість, перше, системно змінювати, друге, знаходити, якщо ми виявили якусь проблему, знаходити рішення цієї проблеми. І якщо ніхто з організації не може операціоналізувати ці рішення, то ми вирішили операціоналізувати це рішення самим. І це, в принципі, як сталася емпатія. Опора має 3 відділи. Це дослідницький відділ. Тобто там за цей рік ми вже працювали над десь 6 репортами, тобто 6 дослідницькими проектами. Один із них, до речі, здається, стосується освіти. Перший ми робили по освіті, другий ми робили по загальна оцінка потреб разом з Red Cross. Потім ми робили 2 репорти щодо людей, які проживають в приватному секторі в Роттердамі і Амстердамі. Останні ми робили саме по політиці. Ми аналізували політику в Нідерландах по переміщеним особам з самого початку до цього дня. І також дивилися, які є опції для людей щодо housing, щодо житла, і які бар'єри, якщо, наприклад, людина хоче зняти житло сама. Тобто це наше останнє дослідження, у нас буде конференція на цю тему через 2 тижні в Гаазі. І є в нас емпатія, яку всі дуже знають. Тобто дослідницький відділ опори і, в принципі, інші партнерські стосунки, які ми маємо з іншими організаціями, це більше як консалтингова функція. Тобто ми намагаємося аналізувати, що відбувається, і знаходити будь-які рішення. Це не означає, що опора буде ці рішення операціоналізувати. Якщо ні, то, звичайно, ми це робимо. І емпатія – це хороший такий приклад цієї схеми від А до Я, тому що ми почали емпатію тоді як кризовий сервіс, тобто що емпатія була не емпатією, у нас просто був список людей, які були психологами, і список людей, які потребують допомоги. Але в квітні 22-го знов-таки наші реквести стали дуже важкими, тобто і ми зрозуміли, що ми не можемо просто направляти їх людям, яких ми не знаємо. І ми почали бачити, що психологи, які працювали з українськими переміщеними особами, є переміщеними особами самими. І тому це логічно, що вони теж можуть вигоріти, і їм потрібна допомога, і ми не знаємо, в якому вони стані. І ми б дуже хотіли, щоб вони були, щоб їхня праця була оплачена. Але якщо оплачувати не через страхування загальне, це дуже важко зробити. Тобто це буде якийсь проєкт на 3 консультації, і ми знов-таки не знаємо, що це за люди, чи в них є хороші дипломи, чи вони колись практикували і так далі. І ми розуміли, що є потреба саме в клінічній психології. Тобто людей потрібно лікувати, не тільки надавати їм психосоціальну підтримку. І так почалася наша така компанія лобістська більше. І ми почали думати, як можна змінити систему, як можна зробити так, щоб українські психологи працювали в нідерландських установах і отримували гроші через страховку. І тоді ми розуміли, що для того, щоб це сталося, нам треба, по-перше, щоб дипломи українських психологів визнали. Це можливо. Ми вже знали, що це було можливо для деяких. Потім нам потрібно було б, щоб українські люди йшли до House Arts, до GP, до сімейного лікаря.
і їх перенаправляли до тих психологів, яких гіпотетично ментальні інституції Нідерландів будуть наймати. І ти розумієш, що вони в ментальній інституції вони ніколи не наймали foreign psychologists, людей, які іноземних психологів, і наші українці не знають мови. Тому треба було теж подумати, як ми можемо заохотити оці ментальні інституції наймати українських психологів, розказати українцям, куди йти, якщо їм треба, і зробити так, щоб цей круг працював. Тобто був попит, була пропозиція, теж була можливість надати психологічні сервіси на цю пропозицію, і щоб люди знали, як це все знайти. І таким чином народилася емпатія, і для того нам треба було йти в парламент і пробувати motion. Це, я не знаю, досі я дивлюся, як це було тоді 2 роки тому, я думаю, я ніколи в житті нічого не лобіювала. Я приходжу до цього політика і кажу, дивіться, таке може бути. Вона каже, в мене ще інший лобіст, він мені сказав, що можна психосоціальну підтримку. Я кажу, ні, треба цей закон чи поправку до закону треба було змінити. Я кажу, не те, щоб українські психологи саме працювали. Вона каже, ти розумієш, завтра мені треба вже все подавати, і ти впевнена, що це можна? Я кажу, та, можна. І вона якраз написала тими словами, які мені потрібно було. І цей професійний лобіст, його ідея не пройшла. Вона була теж важливою, але не пройшла. І таким чином всі проголосували. І чому вони всі проголосували? Не тому, що всі були такі раді, що там українцям потрібна допомога, і, звичайно, вони будуть її надавати, а тому, що вони розуміли, що дуже великі черги в до нідерландських психологів. І якщо українці не будуть частиною цієї черги, таким ми можемо, в принципі, і допомогти нідерландським психологам, і зменшити чергу. І тому всім це дуже подобалось. І навіть досить праві партії, вони теж це проголосували. І після того в нас було 1,5 року написати саму програму. Тобто, зазвичай, якщо за щось проголосували, міністерство дається 1,5 року, щоб вони зреагували на це. І в цей час ми це розуміли, що в нас є можливість, і ми написали цю програму. Я дуже довго її писала і переписувала. І після 8 місяців дуже серйозної роботи, розмови, також нам треба було налагодити партнерство з усіма ментальними інституціями і іншими організаціями, щоб вони прийняли той факт, що ми пишемо цю програму. Після дуже багатьох розмов емпатія сталася. І, напевно, найбільше, найпрекрасніше про цю програму, тому що вона є, всі менеджери і директори цієї програми – це переміщені особи, і вони вже не мають нідерландців в себе в командах. Тобто ми повністю змінили цю ієрархію, і я дуже рада, що люди чують і знають програму. І, звичайно, ми знаємо, що це національна програма, і це програма, яка базується більше на структурних змінах, і це означає, що не всі можуть одразу знайти собі психолог, але принаймні ми намагаємося, щоб цей круг, про який я розповідала, це коло, воно працювало. І деякі люди змогли знайти психолога, і потім це все відшкодувалося саме страхуванням, а не просто якимись проектами, які були б недовгострокові. Тобто наша вся ідея опори, включаючи емпатію, це думати на 5 років, на 10 років вперед, але не тільки на 3 місяці чи 2 місяці. Я від себе хочу відзначити, що це дуже крутий проект. Це вам велика пошана і респект за те, що ви це зробили. Деякі мої знайомі навіть працюють у вас як спеціалісти, деякі користуються цими послугами. І з того, що ти говориш, так, я розумію, наскільки важко змінювати систему, тим більше в такій країні, як Нідерланди, де вона, тобто ці бюрократичні системи, вони дуже повільні, навіть якщо ми порівнюємо з Україною, так, де набагато більше свободи і інструментів досягати якихось своїх цілей. І ти говорила, що ти вже досить довгий час досліджуєш питання міграції, що ви провели оці різні дослідження вже в межах опори. Чи було щось таке, якийсь, можливо, новий урок, який ти для себе винесла за цей час існування, з моменту створення і існування опори, який до цього тобі не відкривався через інші дослідження? Чи був якийсь такий цікавий інсайт? Напевно, більш персональний інсайт, тому що за 4 роки дослідження міграції з Західної Африки, з Нігерії, це була, по суті, моя тема. Я завжди відчувала, що я не на правильному місці.
Мені завжди здавалося, чому я там, чому нідерландський уряд хоче зрозуміти, як ці люди мігрують, чому взагалі вони не можуть просто взяти квиток і приїхати, чому настільки грошей вкладається в те, щоб зупинити міграцію. І яка є моя роль в тому? Я дуже люблю рефлексувати, і для мене завжди моє дослідження не було не просто дослідженням, а такою рефлексією про мою позицію. І в кінці свого дослідження я досить розчарувалася в своїй позиції і зрозуміла, що це треба змінювати. І що я б хотіла просто, щоб до людей до них відносились як до людей, а не як до мігрантів, якщо ти розумієш, про що я. І коли сталася війна, якраз той момент, коли мені треба було закінчувати, просто писати там 2 статті, і я могла вже закінчити свою докторську. І почалася війна, і я розумію, от зараз я на своєму місці. Тобто всі оці роки, які я вивчала міграцію, і, по суті, я пишу свою докторську в формі гри, ну, там, навіть не гри, а театральної вистави, можна так сказати. Я дуже багато працюю з ідеєю театру, і як люди себе поводять, як вони відносяться до скрипту чи сценарію, які є в житті, наприклад, це політика чи закони, які, я думаю, це як сценарій. І як потім вони це інтерпретують і грають по ньому, чи не грають. І коли я зрозуміла, коли почалася війна, я думаю, якщо я спробую розробити все, щоб ці всі моменти, які мене розчаровували, я їх зміню хоча б для українців. Тому що це саме ті люди, яких я маю право, моральне право репрезентувати. І тому що немає політики для них. Тобто в той момент є можливість, це один шанс на мільйон, зробити так, щоб все-таки мої статті не залишились тільки статтями, а вони стали реальністю. І в той момент, напевно, я не знаю, в мене був такий прилив адреналіну, і мені дуже хотілося зробити правильно цього разу. Я розуміла, що я не зроблю багато. Але мені хотілося знайти такі дірочки в системі, які можна було якось трошки змінити, і ніхто не зрозуміє, що вони їх змінили. І так само з психологами це не просто проєкт, тому що, напевно, це перший раз в історії Нідерландів організація, якій було 4 місяці, отримала фінансування від уряду. Це було немислимо. Це взагалі диво. І потім, по суті, вся програма була виконана чи імплементована людьми, які тільки приїхали. І вони мали працювати в голландському, по суті, публічному секторі. Ну, цього не ставалося до того. І коли це сталося, коли я пам'ятаю, я підписала контракт, і Анна, директор емпатії, вона почала працювати, і я бачу, що я прибрала себе з усіх розмов з міністерством, по цій темі. І, вже менеджмент емпатії, він мав проводити ці всі розмови. В них є нідерландські працівники також, але, на інших ролях. І вони мали просто прийти до міністерства і говорити, але міністерство ж не говорить англійською ні з ким, особливо Міністерство юстиції. Тобто Міністерство соціальної політики, де працює Марія, і як єдина українка, яка там працює, це зовсім інше, тому що це соціальна політика, правильно? Це більш до того, що спілкуватися з дітьми, розумієте. Міністерство юстиції – це зовсім інша планета, я би так сказала. І вони не за те, щоб говорити англійською, вони не люблять говорити англійською, для них це дивно, але в них не було вибору, правда? Тобто мене там не було, а я розмовляю нідерландською, і їм просто прийшлося повністю перелаштуватися. І в той момент це було для мене відкриття, напевно, що, по-перше, це можливо, а по-друге, як це важко. Тому що, мої відносини з міністерством були ще до того, звичайно, як міграційний дослідник, іноді мене запрошували на якісь зустрічі, і коли почалася війна, мене запросили туди знайомі з КПМГ, які допомагали міністерству, у них було велике завдання. І я пам'ятаю, я приходжу, і я не розумію, хто я. Я українка чи міграційний дослідник? І в той момент чомусь я перестала бути міграційним дослідником, я стала просто бути українкою, хоча ніколи в житті я не була дуже активною в діаспоральній групці. Я, можна сказати, не спеціально, просто так сталося. І для мене теж це був ще один інсайт. Перше, це зміна ієрархії, яка, по суті, була грою чи, я не знаю, сценарієм, який я написала, і який, по суті, нам вдалося якось привести в життя.
А друге, що чомусь всі роки мого досвіду і великого досвіду, вони повністю обезцінилися. Коли сталася війна, я просто стала голосом українських людей. Я кажу, та ні, я хоч і голос українських людей, але я, по-перше, маю нідерландське громадянство, а друге, я, по суті, дуже багато працювала в цій темі, то я можу вам допомогти як професіонал. Але ні, вони бачили тільки голос українських людей, і мені, напевно, треба було рік чи 1,5 року для того, щоб змінити це розуміння, щоб я знову стала міграційним дослідником, яка є українкою плюс. Тобто, напевно, ці інсайти, вони дуже змінили теж мене, як я бачу свою роль і свої дослідження. І коли я пам'ятаю, я приїхала на одну конференцію по деколонізації, це була конференція, і я приїхала туди через, напевно, рік після вторгнення, і дуже мало я займалася академією, тому що займалася опорою, а тут я вирішила, що така тема, треба розказати про всі процеси, про які я тобі говорю, на академічній спільноті. І приїжджаю, перше, що мене запитує одна професорка, каже: Марія, як тобі зараз почувається бути групою, яку досліджуєш? І я на неї дивлюсь. Кажу, я ж на деколоніальній конференції, ви таке, мене не питаєте. І тоді я зрозуміла, що це не тільки міністерство, це не тільки люди на вулиці, це люди, які, по суті, займаються професійним дослідженням мігрантів, які запитують тебе такі речі. Я кажу, я не знаю, як, в сенсі, що ви маєте на увазі, як це відчувати бути групою, яку ти досліджуєш, бо я, досліджувала нігерійців, нібито. І тоді я ще більше зрозуміла, що я була на тому місці, якому треба, коли почалася війна. То я не знаю, чи я змогла це все пояснити, бо це досить важко пояснювати. Мені аж не хотілося перебивати, насправді це дуже цікаво про те, що ти говориш. По суті, практично все своє професійне життя, те, чим ти займаєшся, і потім в якийсь момент ти розумієш, що ось ніби настав момент, коли я маю показати і до чого я йшов чи йшла весь цей час, і тут відбувається якась така твоя суб'єктивізація, тобто тебе не відділяють як професіонала від людини, яка є частиною теж цієї спільноти. І, наприклад, там в інформаційному полі, де коли відбуваються якісь дискусії, чи потрібно відділяти, наприклад, там якихось митців, артистів від тим, ким вони є в житті, знаєш. Тому що часто якісь там музиканти чи письменники в житті не дуже добрі люди, але вони роблять якісний продукт, якісну літературу, музику і таке інше. Тобто, з цієї точки зору, мені здається, теж цікаво, що все-таки ми, і навіть в науковому колі, тобто я не дотичний до наукового кола, але це було цікаво почути, що навіть там люди сприймають тебе суто як оце комплексна така ідентичність твоя, яка складається з усього цього. І до слова про опору і про програму емпатію, це теж звучить цікаво, тому що вікно можливостей, воно відкрилося, і ви скористалися ним наповну. Тобто, так ніби якось зорі зійшлися, все воно стало, і все це... Я розумію, що це була пророблена дуже важка робота, але все рівно мали статися якісь обставини, щоб воно все стало докупи. Тобто в інший момент це можливо і нереально було би реалізувати. Теж я багато чую цю думку, але все-таки я думаю, що та завзятість, яка була у нас тоді, це така робота, по суті, і, напевно, сміливість. Користання моменту було тільки те, що були черги в ГГЗ, по суті. І ми розуміли, що на цьому можна зіграти, що тоді всі будуть на нашій стороні. Але це продумана була операція з А до Я. Нам треба було кожний крок якось продумувати. І я не можу сказати, що це там зорі зійшлися, тому що в червні мене забрала швидка від стресу, тому що мені не тільки треба було зробити так, щоб емпатія запрацювала, в загальному, щоб підписати ці всі документи, і це було дуже багато роботи, і не все було
досить чесно і легко. Але мені треба було потім... Це був великий ризик, тому що, по суті, ти ставиш команду українських людей і повністю вибудовуєш їх в публічний сектор Нідерландів. Це могло, якщо б це сталося і щось не вийшло би, типу, моє життя в цьому публічному секторі повністю би закінчилося. І це була дуже велика відповідальність. Тобто мені треба було за 2 місяці найняти людей, і це найняти з 0 до 15 людей в той момент. У нас зараз 22 людини працює в опорі. І десь 30, якщо ми будемо рахувати також людей, які працюють як self-employed. І на це все у нас було тільки 2 місяці. І ти можеш уявити, це треба було збудувати фінансовий відділ, це було HR-відділ, це просто найняти людей, а вони ще не розуміють голландської системи, треба їх натренувати, а в них ще вдома чоловіки, деяких чоловіки на війні. І це теж дуже важко. І нам треба було ще більше теж нідерландців команди, але вони не знають, що таке опора, правильно. І треба було якось переконати і зробити так, що вони прийшли. Тобто левел стресу, який в мене був, щоб це зробити, я навіть не знаю, чи якщо б в мене було такого сильного бажання довести всім, що це можливо, чи б я колись знову через це пройшла. Тому що це було просто, я посивіла в той момент. Навіть не від війни, а від того, що відповідальність настільки велика. І як сказала моя професора, яка мене прикривала, тому що я, по суті, ще була в університеті і отримувала зарплатню від університету, тому вона просто допомагала мені. Вона розуміла, чому я це роблю, і вона сказала, але ти розумієш, що якщо щось одне не вийде в твоїй схемі, це все. Тому що твій підпис стоїть на кожному документі, який тут є. І вона дуже адекватно на це все дивилася, і я розуміла, вона права. Якщо б хтось з нашої команди, якщо б ми не зробили ці цілі, чи не прийшли до того, що ми зараз зробили, і щось пішло б не так, тут би ніхто нікому нічого не пробачив. І напевно, це теж тоді вся ідея в того, що ти можеш неінтегрованих українців включати в роботу в нідерландській організації, в нідерландській структурі, тоді це теж би не сталося. Тобто я б не змогла це довести. Тому я не думаю, що це тільки... Звичайно, були якісь моменти, ми зловили момент, але я думаю, це було дуже 0% того, а все інше це була якась робота, ризик. Коли ми згадуємо з командою, що це було перші 2-3 місяці, це ж, і так само ми ж ніколи нікого в житті не наймали, ми ж не знали цих законів. У нас так зроблено, що якщо ти хочеш управляти організацією, тобі треба багато оверхедів, цього нас взагалі не було. Тобто, в принципі, як це все... у нас не було ні офісу, абсолютно нічого, і в нас був настільки лімітований час, щоб воно все запрацювало, тому що буквально вже в кінці літа в нас вже була оцінка міністерства нашої роботи. І ми такі, ми ж тільки почали всіх наймати в травні. Просто, це те, що було за лаштунками. І тому я вперше дуже вдячна команді, яка доказала всім, що вони можуть працювати на рівні з міністерством, що зараз опора стала не просто організацією волонтерською, а професійною організацією, де люди приходять, вони працюють, в них є всі робочі контракти, тобто це зовсім інший рівень. І коли я іноді приходжу в офіс, і я навіть не можу повірити, що це відбувається, і що вони, правда, тут працюють, і що в них є життя, і вони можуть зняти свою квартиру, чи поїхати на відпочинок. І це все, в такий короткий час. Тому в мене є багато гордості за все, з іншого боку, багато переживань, і ти не знаєш, що буде завтра кожен раз. Тому так, напевно, коли б мені хтось сказав, наскільки це важко бути директором, я може я це і не зробила, але я робила кожен крок. Як буде, так буде, і зараз ми є, де ми є, знаєш, і рефлексуючи на тому, що було. Це може бути як для когось таким inspiration, що можна йти до своєї мрії, йти до якоїсь цілі, але це ніколи не буде легко. Але коли ти бачиш результат,
ти думаєш, окей, ми це зробили, ми довели, що так є. Ну, це 100%. Я насправді слухаю ці історії з захопленням, твою історію, історію наших гостей, і фактично наш проект в цьому частково і полягає, щоб спробувати висвітлити ці складні шляхи, тому що навіть з мого особистого досвіду, так, люди не завжди розуміють, що стоїть за цими великими проектами, що стоїть за цими історіями успіху, так, наскільки це важка робота. Тобто, і мені здається, що дійсно не варто знецінювати різні обставини, знецінювати вклад людей, опираючись на обставини. І підходячи трішки більш до персонального твого досвіду, ти говориш, що там це був величезний стрес для тебе і виклик, і опора, так, тобто це досить таке символічне слово, і ви створюєте острівець опори для багатьох людей, але якщо повернутися до тебе, то на що ти опираєшся в складні оці періоди? Що для тебе самої є опорою? Це хороше питання, бо, напевно, як у всіх людей, ці 2 роки в мене дуже багато було переосмислення про те, хто я, що є важливим для мене. Напевно, все стало більш чорно-білим, багато масок, і, напевно, цієї фальшивості вже дуже важко терпіти. І, напевно, це є у всіх, чи принаймні може в різних ступенях, але є дуже багатьох людей. І, напевно, перше, що мені допомагало, це one step at a time, тобто один крок, тому що я не знаю, що буде завтра. І іноді мені здавалося, якщо я буду думати, я просто не виживу. Це настільки велика відповідальність, що я просто не зможу витримати. Тобто це перше. Друге, напевно, не очікувати багато від людей. Просто не очікувати. Дуже часто ти думаєш, от я точно знаю, що я впевнений, що це там хороший партнер, чи ця людина точно нічого не зробить такого поганого для організації, чи для мене персонально, але я просто, напевно, прийняла той факт, що все може бути. І якщо навіть людина якось не зовсім етично себе поводить, добре, таке може бути. Якщо, наприклад, є якісь, чим далі ти йдеш і чим важливіші партнерства, дуже важко довіряти, і може і не потрібно повністю довіряти, але при тому вчитися, як довіряти настільки, наскільки можливо, при тому будувати партнерство і розуміти дуже чітко, що, по суті, це, не можу сказати, що це гра, але в якійсь мірі так. Це якась взаємодія з людьми, і ти маєш просто розуміти, що воно так є. І, напевно, особливо, коли справа йде про дуже великі проекти, воно так і є. І дуже багатьом людям буде щось не подобатись, напевно, це теж. І якось, коли я це все прийняла, мені стало легше. Тоді я зрозуміла, добре, це я, це світ, і він такий несправедливий, і він справді дуже часто був несправедливий ці 2 роки, теж щодо опори. Але потім є і інша частина цього всього. Це радість від того, що перше, ти бачиш щасливих людей, ти можеш робити щось дуже конкретне, і ти допомагаєш. Що всі ці мрії, про які я писала в своїй дисертації, я зараз бачу, і наступного тижня в нас буде конференція через 26-го. І якраз вона буде про житлові питання і майбутнє житлової ситуації українців. І в нас буде панель з українцями, які живуть дуже в різних житлових ситуаціях, можна сказати. А потім буде міністерство і муніципалітет говорити і рефлексувати щодо цього. І відкривати цю конференцію буде академік з моєї академічної теж нетворку до того. Ну і в кінці кінців буде 2 воркшопи, де муніципалітети будуть проводити дуже практичні штуки. І це, коли я дивлюсь на цю програму, я навіть думаю, оце і дає мені ту силу, що справді є така частина, яка важка, якісь будні важкі, а є те, що тобі дає радість. Ну це так, з професійного, що мене тримає на плаву. А персонально, напевно, я зрозуміла, що я не можу перепрацьовувати. Після 2 років 24/7 я просто вже не можу це робити, і я теж почала це поважати. То я рано ложусь спати, це я ж тобі говорила. Я багато гуляю.
я намагаюсь проводити час з людьми, з якими наші, я би сказала, це правильно сказати, не тільки інтереси, але й цінності, так, вони співпадають. Що ще? Я займаюся скульптурою, я ліплю. Потім я граю на скрипці. І це мені допомагає краще, ніж терапія, але я думаю, багатьом людям потрібна терапія, тим, яких справді є PTSD і стресовий розлад і так далі, але в мене цього немає, тому скульптура, 3 години на тиждень скульптури і, в принципі, і скрипки мені поки достатньо. Я багато часу проводжу зі своєю сім'єю, яка тут, і теж ціную кожен момент того, що вони тут. Напевно, це єдиний позитивний момент війни, те, що переїхала моя сестра з дітьми. Ось. Тому, так, це ті моменти, як я намагаюся триматися на плаву. Можу ще припустити один помічник, який зараз теж з нами так. в студії. Він теж дуже допомагає. Знову і терапія. Так, він дуже, він це, напевно, єдине стабільне, що в мене є, тому що так, декорації вони змінюються кожного року, а основи якось поки не змінюються, і це теж приносить дуже багато щастя. Ось. Але, напевно, неочікування багато теж допомагає небагато розчаровуватись, і таким чином ти живеш в такій більш-менш балансі гармонії, чи не намагаєшся до цієї гармонії піти. Я би ще хотів трішки поговорити про міграцію, очевидно, тому що це тема, яку ти досліджуєш. І мені от завжди було цікаво, по-перше, чому люди обирають науку як дослідницьку сферу, тому що часто це дійсно важко, часто це довго, часто це, можливо, не так навіть перспективно з точки зору якоїсь кар'єри, але, це для мене особисто людини поза контекстом академічного життя. У мене є один знайомий, який теж робить свою дисертацію докторську, і я, спілкуючись з ним, теж розумію, що йому набагато складніше, скажімо, знайти роботу, йому набагато складніше знайти себе через те, наскільки це вузька стежка, тобто наскільки це вузька зона його досліджень. І от мені завжди було цікаво, чому люди це обирають, чому ти обрала науку для себе, як ти до цього прийшла? Не знаю, мене ніколи не сильно хвилювала моя кар'єра, якщо чесно. Це... Але мене завжди хвилювали люди. Мені хотілося їм допомогти. І допомогти якось структурно, не просто. І мені дуже не подобається лицемірство, напевно. І мені хотілося знайти якийсь шлях, який б був більш... де я могла справді бути корисною. Тому, як я стала академіком, напевно, дослідження в своїй першочергово вони є результатом, я не знаю, тобто що є першим в дослідженні? Це питання, правильно? Ми знаходимо питання, яке тобі цікаво. І ти починаєш його досліджувати. І от саме цікавість, і мені завжди було просто цікаво, як працюють люди, як можна бути більш ефективними, щоб їм допомогти. Але я ніколи не була академіком, напевно, з традиційної точки зору, тому що в мене був свій власний проєкт і дуже багато свободи. І на 4 роки, по суті, в мене був проєкт майже без жодної супервізії, і я його створила, тому що мені було цікаво, чому люди мігрують з маленького містечка Нігерії і чому нідерландський уряд так багато вкладає грошей, щоб це зупинити, а воно не зупиняється. Але я настільки мала стільки свободи в тому, що в кінці кінців я закінчила свою польову роботу концептуальною виставкою. Тому, в принципі, напевно, ця цікавість, це бажання зрозуміти і бути корисним, і бути дуже критичною до себе, напевно, тому і для мене ця медіа спрацювала. Тобто я не думаю, що я колись бачу себе в академії. Я не думаю, що, дивлячись на початку, звичайно, це теж залежить від в якій ти сфері, чи важко, чи
важко знайти роботу, але те, що мені не подобалося, це те, що так, мені було цікаво поїхати в Нігерію, мені було цікаво зрозуміти, як працює міграція саме в цьому містечку. Я ж кажу, хто set the scene англійською, і як люди розуміють потуги Європейського Союзу зупинити їх міграцію, як це весь діалог він грається, як в театрі, можна так сказати. Але потім я почала більше і більше задумуватись над цим і розуміти, що я не... Факт того, що вони не можуть мігрувати, факт того, що вони їдуть через Лібію і ці люди тонуть в Середземному морі, факт того, що вони живуть нелегально в Італії, дозволяє мені будувати мою академічну кар'єру. І це мене просто якось... Мені тоді здавалось, що я роблю. Як я можу будувати свою кар'єру на тому, що хтось страждає. І навіть якщо я кажу, що вони страждають, навіть якщо мені здається, що моя робота дуже важлива, і я там допомагаю політикам і різним структурам зробити так, щоб їхня політика була більш ефективною, від того краще нікому не стається. Але я будую свою кар'єрну стежку, можна так сказати. Тут я захищаю PhD, а це досить престижно, я можу далі працювати асистент-професором, я можу викладати, і мені за це будуть платити гроші, тільки за те, що інші люди мігрують і їх зупиняють. І це, напевно, багатьом неприємно слухати, тому що тобі хочеться завжди, щоб твоя робота там 4 років, вона щось була варта, і вона варта. Я вважаю, що це потрібно робити. Але теж потрібно і це визнавати, що якщо б цього не було, напевно, ти б щось інше вивчав. І не будував свою кар'єру на, я не знаю, на стражданні людей десь в Африці, наприклад. Напевно, так, це така моя рефлексія в мистецько-дослідницькому форматі, але я теж можу сказати, що я не типовий дослідник в цьому сенсі. Я завжди намагалася експериментувати з методами дослідження. Я ніколи не боялася того, щоб там професорам не сподобалось щось чи ні. Я була трошки такою вільною птахою, і потім я хотіла дуже, щоб моє дослідження мало імпект, чи мало вплив. І саме тому опора сталася. Для мене це, коли ми підписали перший великий контракт в опорі, я подумала, я вже захистила докторську, вже все, вже можна... Тобто, тому що я, по суті, зібрала ці всі знання і практично використала їх, щоб щось зробити практично. І тоді мені здавалося, що, в принципі, це і є захист моєї PhD. А все інше, те, що я пишу, так, це важливо, це якісь філософські підходи, але це вже другорядно. Але, напевно, багато друзів-академіків, в них буде трошки інше розуміння про те, хто вони і що вони. І я не знаю, як моє життя складеться, я не знаю, але знов-таки one step at a time. Колись 2 роки тому я думала, що я просто буду жити в Італії і далі робити виставки. А зараз я зовсім інша роль і, напевно, інша місія. Ти коли говориш про джерело, не джерело, а про предмет твого дослідження, так, і про те, що ніби якби його не існувало, то, по суті, не існувало би і твоїх цих досліджень. Тобто тобі не потрібно би було їх робити, якби не було проблеми міграції. Мені це перегукує. Я із трішки іншої бульбашки із сфери IT, але мені перегукується це з одним жартом, який ходить в сфері IT. Це IT створено для того, щоб вирішувати проблеми, яких не існувало до створення IT. Тобто дуже багато спеціалістів дуже часто просто гасять ці пожежі, які самі нас створювали. Я трішки читав твою статтю по міграції. Ти там використовуєш таке як поняття, як returnee identity. Я не знаю, як його правильно перекласти. Я по-різному там гуглив, шукав. Я знайшов такий термін, як повертанці. Повертанці? Повертанці, можна. Так, але цим терміном називали... Це насправді термін, який є в нашому інфопросторі. Цим терміном називали людей, які покинули Чорнобильську зону, коли була катастрофа,
і потім поверталися на свої місця, хоча це було небезпечно, але вони все рівно їхали, тому що це їхнє село, їхній будинок. І це мій такий теж плавний перехід до питання повернення. Тобто з початку вторгнення дуже багато людей покинули Україну, є багато мігрантів, точніше, не знаю, типу, це теж питання назви, так? Біженець, переміщена особа, мігрант. Я не хочу вдаватися сюди в деталі, але серед мого оточення, серед моїх знайомих ми часто говоримо про виклики повернення. Тобто значна частина тих людей, які покинули Україну, вони не повернуться, так? Але є так само частина українців, які повернуться і вже повертаються. І ми зараз знаходимося в українському домі. Позаду мене за спиною є такі картини. На одній з них написано «Скоро ми повернемось додому». Я підозрюю, що це якась дитина писала, можливо, навіть на початку вторгнення. Тобто, от оцей виклик, так, до якого я підводжу, до питання, до самого виклик повернення, коли ти деякий час, побудучи за кордоном, повертаєшся назад. Я тут хочу, щоб ми трохи поговорили з точки зору твого напрямку, сфери твоїх досліджень, більше як професіонал, а не як українка. Тобто, як ти вважаєш, чи є якісь, можливо, методи, або, можливо, є вже в твоїх були попередніх дослідженнях в цій сфері, якісь інструменти, як можна полегшити долю людей, які саме повертаються за кордон в Україну, тому що це, на мою думку, і вона підтверджується різними персональними історіями, що це багатьох людей лякає навіть від повернення, тому що вони знають, що їх, можливо, не сприймуть уже. Знаєш, типу, тих людей, які поїхали, повертаючись, уже не буде оцього емоційного зв'язку, не буде якихось спільних досвідів, і буде набагато важче реінтегруватися назад. Чи є в тебе, можливо, якісь думки з цього приводу, або як професійний погляд на це? Ми, до речі, якраз хотіли це й досліджувати. Ми зараз ще чекаємо, чи це буде можливістю, чи ні, але саме ми хочемо в опорі досліджувати емоційний стан людей, які повернулися, і як це життя в Україні впливає на їх психологічний стан, їх психологічне здоров'я. Дуже часто ми говоримо, да, війна може впливати, але, як ти говориш, повернення і якісь соціальні аспекти цього повернення, при тому, що ти поїхав на 2 роки, ми були тут, а ти не був там. Друге, це страх, де ми говоримо про повернення в країну, де йде війна. І, напевно, з точки зору досліджень, не було так багато досліджень зроблено про повернення в країну, де є активні бойові дії, такого масштабу. Тобто, і це дуже важко якось прогнозувати чи готувати, тому що ми не знаємо, що буде. І, напевно, повернення в Україну не завжди є кінцевою точкою, тобто це означає, що люди можуть повернутися назад, вони можуть знову виїхати в якусь іншу країну. Тому про повернення в країну, в якій є війна, я б ніколи не казала, що це повністю повернення. Я завжди дивлюсь на міграцію, чим процес руху, це mobility англійською. Це процес такий неоднорідний. Тобто ти живеш в Україні, наприклад, навіть без війни, ти мігруєш в Польщу, так, з Польщі ти мігруєш в Нідерланди, потім знову в Україну. Це дуже турбулентно. Це може бути в якийсь момент в тебе є вибір, в інший момент в тебе немає більш вибору, в третій момент це твоя робота, в четвертий момент назад. І я думаю, нам треба сприймати зараз повернення не як щось кінцеве. І це може стати, це може легше, тобто в будь-який момент ти можеш поїхати назад. З іншого боку, це важко, тому що ти живеш між 2 світами. І коли люди проживають тут більшу частину часу, вони теж, в них є такий дисконект з тими, хто в Україні, і дисконект навіть з тими, хто тут живе довше. І ти не знаєш, хто ти не знаєш, де твоє місце, бо воно точно не тут, але вже точно не там. І це стан лімбо.
І коли я досліджувала внутрішньо переміщених осіб з, з Луганської і Донецької області, це було моє перше таке дослідження, магістерське дослідження. І я якраз прийшла до того висновку, що люди жили в лімбо. І я це називала, по суті, лімбо. Коли вони приїхали, наприклад, в Київ, і вони ідентифікували себе з Україною, з українцями, але вони не були сприйняті як українці, чи ті самі українці, як ті, які жили в Києві чи на Західній Україні. І вони почали розуміти, окей, нас так багато, що ми окрема група. І це нормальні соціологічні процеси. Тобто, звичайно, коли є велика група, вона приїжджає в якесь місце, де вже є свої закони, своє якесь життя. Їх видно, вони стають візуально, ти можеш їх побачити. І коли їх можете побачити, бо там 1-2 людини з Донецької області, ти не ідентифікував. Коли є група, а вони по-іншому говорять, в них якісь інші розуміння речей, вони якісь інші. І тоді люди так, ой, я приїхав сюди, тому що мені здавалося, що тут такі люди, як я, і я не можу себе віднести до тої групи, яка залишилась, я не можу себе віднести до людей, які тут живуть, я просто живу в якомусь лімбо, мені казали люди. І те, що відбувається зараз, може це міграція між країнами, так, ми не кажемо про міграцію всередині країни, але це дуже схоже. Люди живуть в такому лімбо identity, вони не можуть зрозуміти, де є місце, в них немає можливості навіть розуміти, вони не знають, скільки в них їм можливо тут залишатися, в них немає вибору, і в Україні ще досі йде війна. Тобто це такі виклики, тому я в такій ситуації я б ніколи не казала про якесь бінарне розуміння, це повернення, чи я тут інтегруюсь. Просто цього немає, в нас немає ресурсу навіть так говорити. Тому треба розуміти, що, напевно, жодне рішення – це не кінцеве рішення. І як антрополог, напевно, мені важливо суб'єктивність людей, чи їх можливість приймати рішення, і можливість інших поважати ці рішення. Я думаю, що навіть коли різні уряди будуть готувати різну політику щодо цього, і вони вже починають говорити, чи уряд України буде готувати політику щодо повернення, важливо просто поважати вибір. Ми не говоримо про якусь велику групу людей, і хтось їм отак керує, як шашками, знаєш. А в цих людей є особистість. Особистість має бажання когось, і вони дуже, і ці особистості, і бажання, і розуміння, і відчуття, і емоційний стан, вони дуже різні. Тому я думаю, це повага до вибору, вона має бути зі сторони країни, яка тебе хостить, так само зі сторони країни, яка тебе приймає назад. І це найважче, напевно. Це розуміння, що це не просто українські переміщені особи. Це особи. А потім вони переміщені. Час від часу теж в інформаційному просторі зустрічаюся з питанням залучення трудових мігрантів і залученням, тобто, мігрантів з інших країн, щоб поповнити цей, скажімо так, щоб боротися з демографічною кризою, яка, можливо, вже навіть зараз є, так, в Україні і буде далі, може продовжуватися. Яке твоє ставлення до трудових мігрантів і до залучення людей з інших, скажімо так, країн, так, щоб відновлювати цей ресурс саме в Україні? Ну, напевно, в загальному, я би сказала, є медійний наратив, так, і це не завжди означає, що цей наратив є правдивим з точки зору фактів. Тобто, я би сказала, що якщо ми бачимо просто, кажу, відтік кадрів, треба повертатися назад в статистику, а ми знаємо, що більшість все-таки переміщених осіб – це жінки з дітьми. Жінки в загальному, і потім жінки з дітьми. Ми теж знаємо, що вік цих жінок – це в основному, я кажу зараз в усіх країнах, більше це між 30 до 40 років, так, це продуктивний рік, але якщо в них є діти шкільного віку, продуктивність жінок, вона не дуже висока на українському ринку. В принципі, я зараз кажу дуже такі я розумію, що це так exaggeration, кажу, да, я перебільшую, але ми знаємо, що це ті мігранти, які тут. І тому питання, про які кадри ми говоримо.
А коли питання залучення інших працівників, це в основному по реконструкції, так? Це більш чоловіча робота. Тобто ми говоримо про людей, які були турецькі працівники, та які робили дороги, і вони працювали під час війни. Там були якісь балканські працівники, мені здається, теж їх завозили, щоб вони працювали. От я не знаю, чи це є частиною того відтоку, про який ти говориш. Тобто це вже, знаєш, ці всі поняття вже трошки переміщені. Тобто, якщо ми говоримо про жінок і дітей, говоримо про якусь демографічну ситуацію. Так, може, хоча в нас немає жодних підстав поки так говорити, але теж дуже багато чоловіків, напевно, загинули. Тому тут більше демографічність криза може полягати в тому, що буде просто менше чоловіків. Коли брати дітей, які тут, але вони могли б також загинути, якщо вони були в Україні. Тобто, розумієш, це зараз трохи зарано говорити про якийсь баланс, про відновлення, про повернення, бо ми не знаємо, що буде завтра. Але і останнє, що жінки, які, наприклад, працюють, які переїхали в Нідерланди, вони дуже багато працюють. Тобто 60% десь на різної сфери зайнятості. Ми знаємо, що там 40% десь буде працювати фултайм, хтось там на zero-hour contract, хтось ще. Але ж дуже багато людей це присилають гроші назад в Україну. І ми не знаємо, що було б, якщо б ці жінки повернулися і не працювали. Чи зараз вони проживають тут, і з економічної точки зору присилають гроші назад в Україну, і принаймні люди старшого покоління, в них є за що жити і за що їсти. І тоді питання, чи є це трудовою міграцією, чи ні, але як дослідник я можу сказати, що немає чіткого розділення між цими двома. Якщо, наприклад, якщо сталася криза, там твоє село розбомбили, ти береш сумку і йдеш в інше село. Це перший такий етап міграції. Потім ти переїжджаєш в місто. Ти трошки там в місті живеш, у якихось друзів. І розумієш, що там в місті немає нічого. І ти не можеш далі так жити. І твої гроші вже їх немає. І твої думки, ти вже не біжиш від бомбардувань. Бо ти в якомусь місті, де бомбардування один раз на тиждень, а не кожен день. І ти розумієш, окей, в мене є там двоє маленьких дітей. І мені треба їх чимось кормити. Тому мені, напевно, краще поїхати в Київ, і там буде хоч якась робота, щоб я цих дітей кормив. Хто вони? Вони все одно біженці, правильно? Але в них якісь економічні роздуми, і це абсолютно нормально. І мені дуже не подобається, як в західних наративах вони кажуть, от це трудові іммігранти, от приїхали українці, вони тут працюють, тільки на роботу приїхали. А з іншого боку, тут немає майже жодної можливості отримати соціальну допомогу. Тому в тебе, в принципі, нічого не залишається, аніж працювати. І от тому ці всі бінарні такі розуміння чи категоризації, я проти них, бо коли просто логічно подумати, наприклад, хто тут, що вони роблять, як вони працюють, і це, в принципі, те, що ми робимо в дослідженні упор. Ми просто намагаємося фактами і логікою показати трошки іншу історію. І є знов-таки наративи. І дуже наративи, часто медійні чи політичні наративи, вони мають ще екстра я би сказала, екстра мету, чи якусь ще мету, про яку я поки не можу зрозуміти, тому що це перший раз за мою практику, що я бачила, що багато урядів говорили про повернення в країну, в якій так активно йде війна. Я ніколи цього не чула. Мені згадується промова нашого президента на Новий рік, коли він говорив, ти українець чи ти біженець. Тобто такі дійсно посили, вони не сприяють оцій побудові місточків між українцями в Україні і за кордоном. І дійсно, мені теж не дуже зрозуміла ця політика, яка ведеться медійно, яка показується ці наративи. Воно не додає, скажімо так, емпатії людям, розуміння один одного і часто навіть шкодить. Тобто люди, які, можливо, і хотіли б щось робити, допомагати якось, чуючи такі наративи, вони так, мене в Україні вже обізвали біженцем, і це щось негативне. Тобто така якась повістка в медіапросторі, вона досить небезпечна, на мою думку, і вона реально
багатьох людей задіває. Мені здається, просто нам, як суспільству, по обидва боки варто це розуміти, і варто, як ти теж говорила, варто з повагою ставитися до виборів людей, бо ми ніколи не знаємо, крізь який досвід довелося цим людям пройти. Так само, як ми багато не розуміємо, який досвід переживають люди в Україні зараз, так само люди в Україні можуть не розуміти, через що доводиться проходити людині, яка покинула свою країну, потім повернулася. Тобто це загалом про побудову такої загального взаємозрозуміння і емпатії. Але з іншого боку, Україна зараз, по суті, у війні, правильно? Це не тільки вогонь, я маю на увазі зверху, це і вогонь всередині. І це може зрозуміти і показати, це може показати, наскільки боляче, наскільки важко, наскільки незрозуміло і наскільки нераціональні судження людей, які там живуть. Тому я теж можу це зрозуміти, що коли тобі все болить, тобі дуже важко бути емпатійним і розуміти іншу людину. Це тільки тут, напевно, через роки тобі стає трохи краще, ти починаєш: о, а я тут, це моє життя, я вже не виживаю, я можу якось зрозуміти, я можу якось емпатично відноситись до іншої людини. А коли в тебе все горить, і коли ти виживаєш, дуже важко взагалі, навіть дуже важко якось кричати про емпатію чи говорити там «мене зрозуміє», а людина не може. Напевно, це теж, наприклад, те, що сказав президент, для мене це відображення того, що є в народі. І, звичайно, є це негативні відчуття, що таке бути біженцем. Це, мені здається, проблема більше Західної Європи, бо вони створили цю категорію, якої українці настільки бояться, хоча в цьому немає нічого поганого. Це біженець, це людина, яка не може жити в своїй країні і переїжджає в іншу по різним переконанням. Тобто так в цій категорії нічого немає поганого, але вже той наратив і дискурс, який створили в Західній Європі щодо біженців, напевно, настільки лякають українців, і цим користуються ті люди, які в Україні, для того, щоб створити більше якихось роз'єднань, не розуміючи, що це теж щодо інших біженців, це теж дуже як образливо звучить. Це не тільки про українців. Є люди, вони ж бути біженцем, це не означає не бути людиною. І це все, якби, коли ти розумієш це в контексті, дуже важко цим якось працювати. Це, напевно, тільки можна це розуміти і приймати. І тим людям, особливо розуміти тим людям, які є публічними персонами, напевно. Тут трохи по-іншому. Якщо ти є людина, яка завдає тон чомусь, в тебе є влада, в тебе є можливість говорити, це дуже важливо розуміти, наскільки твої слова, що вони можуть зробити з іншою людиною. І це ми теж бачимо в публічному українському просторі, що настільки багато болі, що вона вже і там, вона крізь. То вже дуже важко фільтрувати, що ти думаєш, що ти говориш. І це зрозуміло для мене. В нас, напевно, інша задача теж розуміти, що ми не можемо апелювати до міграційної, наприклад, теми, щоб збільшити допомогу Україні. Мені здається, це має бути повністю розділене. Тобто, колись я в медійному просторі зустрічала якісь такі фрази, що якщо там ви не будете допомагати Україні, ще більше біженців приїде. Мені здається, це no-go. Просто так не можна. Таким чином, ви, по-перше, граєте вже на негативній ситуації, яка є з мігрантами тут. І від цієї ситуації страждають люди. Дуже багато людей, не тільки українців. Оце в цьому і питання. А по-друге, що Україні мають допомагати не через те, щоб зупинити міграцію. Тому що це такий наратив, який дуже працює для деяких партій, наприклад, в Європі. Але він взагалі не працює для людей. Тобто, і апелювати цим. Тобто, треба розуміти, коли ці всі лозунги, ці всі розуміння, треба розуміти, звідки воно йде і який вона буде мати вплив на політику. Бо це, наприклад, в західній політиці просто це як ґрунт, який просто є чорнозем. От те щось таке скажи, і вони просто до це просто будуть хвататись, бо це їхній наратив, правильно? Це ж апелювання до їхнього наративу. Але що це, який вплив це буде мати на українців, на інших людей, які переміщені?
це вже ніхто про це не думає. Мені здається, це для нас, для публічних якихось людей, це теж важливо розуміти, що кожне наше слово зараз, воно має вагу. Це вже не... Ми вже не в тому стані, і люди, які нас слухають, не в тому стані, вони слухають. І слухають не те, щоб допомогти, а слухають, щоб щось вирвати. І тому, напевно, розуміння, що ми говоримо, як ми говоримо, і який вплив мають наші слова, це зараз наступний виклик для всіх. І особливо, щоб ми не піддавалися цьому негативізму про міграцію, бо міграція – це дуже нормальна ситуація. І більше ми нормалізуємо міграцію, наприклад, як я бачу міграцію в Україні і з України, вона має бути більш циклічною. Тобто, так, люди можуть повертатися, їхати назад, таким чином економіка України буде працювати, але економіка іншої країни буде працювати, і всім буде від того ок. Але якщо буде ця бінарність, то люди просто не повернуться назад. І більш того, вони не будуть мати транснаціональні зв'язки. Тобто вони не будуть їздити назад в Україну. А що означає, коли мігрант повертається на Україну? Він вкладає гроші в Україну, він їх витрачає в Україні. І нам в Україні важливо, щоб ці люди витрачали гроші в Україні. Щоб вони висилали гроші в Україну, витрачали гроші в Україну, щоб вони донатили. Це інша ситуація. Я кажу зараз просто про таку просту економіку. Так? Ти купляєш квиток в Україну українського перевізника. Ти вже допомагаєш Україні якимось чином. Так? Ти вкладаєш якусь економічну ситуацію. Ти тримаєш Україну якось на плаву. Я кажу зараз про дуже-дуже-дуже маленькі речі. Я навіть не кажу про там моральні зобов'язки, інше. Я просто кажу про події, які нас оточують кожного дня. І якщо ми трохи вдумаємося, може оці всі лозунги не будуть частиною нашого життя. І, напевно, тут теж те, що я вдячна академії, що ми дуже критикуємо поняття і категорії, особливо в антропології. Ми намагаємося зрозуміти, окей, чому ці категорії є, яка їх є роль. І є деякі категорії, які допомагають, правильно, а є категорії, які розділяють, і ще гірше вони роблять іншим дуже боляче і роблять їх життя майже неможливим. І, напевно, це тому, напевно, в українському, навіть тут в просторі, так само, як і тут, просто треба... Це не означає, що не можна говорити про біль і про нерозуміння іншої людини. Мені здається, якщо б ми цензурували це було б теж дуже дивно. Я думаю, про це можна говорити. Можна говорити, що ти не розумієш, чому люди поїхали, а я тут з моєю дитиною. Ти можеш про це говорити, тому що ти маєш на це право. Інша людина має право тобі розказати. Правда? Але коли ти використовуєш, що я тут, а ти маєш відчувати провину, що ти там, це вже інша ситуація. Якщо ти тут використовуєш лозунг, що більше ще прийде мігрантів, це теж має вагу. Тобто, да, це про те, щоб рефлексувати і думати, про що ми говоримо, як ми говоримо, яке є джерело тої категорії, про яку ми говоримо. І я сподіваюся, що все-таки це якось допоможе. Але, може, я звучу трохи песимістично, але мені здається, дуже мало чого практично може допомогти українцям вдома, крім того, що розуміння, що вони повернулися в країну, де дуже багато болі. І це біль говорить, а не любов, напевно. Тому що, я думаю, сім'я, друзі, вони все одно раді бачити тебе, і ти для них щось означаєш. І це, не думаю, що змінилось. Але те, що у вас інший досвід, і треба знайти одного, розуміючи, і цей досвід, це напевно, challenging і важко. І, напевно, я сподіваюся, коли ми зробимо це дослідження, що у нас будуть якісь практичні поради до того, бо це і вся ідея цього дослідження зрозуміти, по-перше, наратив, який є, звідки він йде, звідки ці категорії, як вони створилися, і яка їх роль зараз і в медійному просторі України, і в медійному просторі за межами України. Але, знов-таки, поки його немає, я не можу поки багато сказати. Я і, думаю, наші слухачі, члени нашої спільноти будемо з нетерпінням чекати результатів цього дослідження, тому що це про наше життя, про те, де ми є зараз, і, звісно, розуміння цих речей на основі якихось даних і досліджень і висновків, воно допоможе нам вибудовувати наші наступні кроки і наступні дії.
Я тобі особисто і від нашої спільноти дуже вдячний за те, що ти робиш, за всі твої проекти, за твоє натхнення. Ти заряджаєш багатьох людей насправді. І не зупиняйся та продовжуй, шукай цю свою опору. Дякую тобі за цю розмову. Це було надзвичайно цікаво. І почуємось, друзі.